Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про основні події сьогоднішнього дня. Попався на хабарі. Високопосадовець вимагав та отримав від підприємця $500 США. Як покарають чолов'ягу – у сюжеті. Спортивний скандал. Чим закінчилося непорозуміння між керівництвом спортивного комплексу «Зоря» та представниками школи вищої спортивної майстерності? Миколаївські майстри представили новий вид майстерності різьблення і травлення на яєчній шкарлупі. Про унікальні писанки знають наші кореспонденти. Попався на хабарі. Надвечір четверга спецслужби затримали високопосадовця Головного управління фіскальної служби у Миколаївській області. Він вимагав та отримав від підприємця $500 США. Подробиці затримання далі у прямій мові речника ОСБУ в Миколаївській області Андрія Середича. 15 березня співробітники Служби безпеки України спільно з військовою прокуратурою затримали начальника відділу Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївської області на хабарі у $500. Зловмисник вимагав ці гроші від місцевого підприємця за невжиття заходів реагування щодо комерційної діяльності підприємця. Затримання відбулося в рамках відкритого раніше кримінального провадження за частиною 3 статті 368, яка передбачає санкції цієї статті, передбачає обмеження волі від 8 до 12 років. І саме затримання відбулося у центрі міста вчора надвечір. Наразі вирішується питання про обрання затриманому запобіжного заходу. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко відзначив співробітників Служби безпеки України та військової прокуратури за виконання своїх обов'язків. Про це детальніше дивіться далі. Саме ваш підрозділ сьогодні відпрацьовує все те, що не відпрацьовують інші підрозділи. Я полягаюся на вас. Я полягаюся на вашу виважену вірну позицію. Тому що я сьогодні хочу отримати? Я сьогодні хочу отримати просте слово «дякую» від громади. Я сьогодні хочу отримати просте слово «довіра» до влади. Я хочу, щоб ми всі разом уявили для себе, що сьогодні держава перебуває в такі складні часи, коли ми не можемо собі дозволити дати можливість ворогу, який нас сьогодні з'їдає зсередини, щоб він переміг. Збій в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Саме через цей факт, на думку правоохоронців, і з'явилась інформація про начебто приховування закупівлі автозапчастин на суму понад 1 мільйон гривень. Поліція охорони Миколаївщини спростувала повідомлення у ЗМІ. Прес-конференцію для журналістів скликали через публікацію в інтернет-виданні про те, що у відомстві приховали факт закупівлі автозапчастин. Начальник управління розповів, що 6 жовтня 2016 року був укладений договір на суму 1 мільйон 375 тисяч гривень. Інформація про це була опублікована на сайті «Прозоро». На сьогодні тексту договору в загальному доступі немає. Мы пока ответа от системы «Прозоро» не получили. Мы только в устном телефонном режиме сегодня с самого утра связывались с системой «Прозоро», на что они сообщили то, что может быть сбой в нашей программе. Мы им уже дали, соответственно, письменный запрос, чтобы нам дали официальный ответ. Постачальнику була сплачена сума за закупівлю запчастин для автотранспорту. Це 384 тисячі гривень, а залишок не витратили. Так як сума одного класифікатора не перевищила 200 тисяч гривень, торги оголошені не були. Було проведено моніторинг ряду організацій, які займаються іменно торговлею даного обладнання, даних запчастей, електро, там, всевозможних подшипников, да, ну, всех материалов, которые нам необходимы для ремонта автотранспорта. Данный субъект предпринимательской деятельности предложил самые подходящие для нас условия по взаимодействию с ним. Начальник управління також зазначив, що договори закупівель, суми яких понад 50 тисяч гривень, публікуються на розсуд керівника. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини.
В Інгульському районі поліцейські припинили функціонування наркопритону. Про це детальніше дивіться далі. Правоохоронці отримали повідомлення про те, що за місцем свого проживання 23-річний мешканець Миколаєва зберігає наркотичну речовину та періодично збирає вдома наркозалежних. Відтак, поліцейські управління протидії наркозлочинності та Інгульського відділу поліції провели у зазначеному помешканні санкціонований судом обшук. Під час здійснення слідчої дії в квартирі знаходилось 5 осіб, які раніше вже притягувались до кримінальної відповідальності. Зловмисник та ще 4 його друзів, за висновками медекспертів, перебували у стані наркотичного сп'яніння. Було отримано ухвалено проведення обшуку за місцем проживання даного громадянина, та сьогодні було проведено обшук в вказаній квартирі. За результатами обшуку було виявлено та вилучено в вказаній квартирі приблизно 5 мл рідини, схожої на ангідрид оцтової кислоти, що є прекурсором, металевий ополонок, за допомогою якого, пояснили особи, які перебували в цій квартирі, виготовляли наркотичний засіб опіат стильований, а також були вилучені велика кількість різноманітних шприців з рідиною бурого кольору, схожою на кров, використані в результаті вживання наркотичних засобів. Під час обшуку оперативники вилучили близько 5 мл прекурсорів, посуд для виготовлення наркоречовини, а також велику кількість використаних медичних шприців із залишками наркотичного засобу – опію. Вилучене направлено для проведення експертиз до Миколаївського криміналістичного центру. Слідчими Інгульського відділу поліції розслідується кримінальне провадження, яке розпочато за ознаками частини 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту, що карається штрафом від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправними роботами на строк до 2 років, або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або позбавленням волі на той самий строк. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. В зоні проведення антитерористичної операції неспокійно. За добу було зафіксовано 91 обстріл по позиціях українських військовослужбовців. Як наслідок – 4 поранені. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку російські терористи не залишають у спокій захисників Авдіївки, обстрілюючи позиції зі всіх видів озброєння, включаючи важкі міномети і танки. По шахті Бутівка, позиціях біля Кам'янки та Троїцького ворог гатив з мінометів калібру 120, Луганського Зайцево – з гранатометів різних систем, БМП та мінометів, Майорська – з мінометів 82-го калібру та БМП. Неподалік Новгородського та Опитного противник вів вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. А близько 23-ї години ворог з артустановок калібру 152 мм здійснив провокаційні обстріли в напрямку села Клишівка, що на Бахмутській трасі, і не знаходиться на лінії зіткнення. На Маріупольському напрямку по позиціям під Широкиним, Водяним російські окупанти вели вогонь з кулеметів, БМП та зенітних установок. Поруч з Павлополем 120-мм мінометів і артилерії калібру 122. В районі Гнутово та Тарамчука з кулеметів та СПГ, а під Новогригорівкою з БМП. Поруч з Мар'їнкою з великокаліберних кулеметів, Красногорівки з мінометів калібру 82 і гранатометів. На Луганському напрямку в районі Новоолександрівки і Кримського обстріли вели з гранатометів різних систем та мінометів калібру 120 та 82 мм. Поруч Оріхово з мінометів 82, а Лубачово з автоматичних гранатометів. Опорні пункти неподалік Валуйського зі стрілецької зброї. Близько опівночі артилерії 122-го калібру ворог намагався поцілити по позиціях в районі Новоолександрівки та Новозванівки. За добу поранено 4 українських захисників. За останні 5 днів до столичного військового шпиталю прибуло близько 20 бійців зі Сходу. За словами медиків, для належного лікування військових є все необхідне. Про це детальніше від наших колег з військового телебачення. У столичний військовий госпіталь доправили постраждалих бійців з Авдіївки. Воїни отримали середні та важкі поранення. Проте лікарі стверджують, критичних ситуацій немає. На сьогоднішній день таких, що надкритичних, у нас немає. Тобто із тих, що в нас поступило, наскільки декілька пацієнтів пішли в палати інтенсивної терапії. Всі інші, тобто середньої ступені важкості, вони пішли безпосередньо в звичайні палати. Один із поранених – Андрій Лепіга. На фронт пішов добровільно. І ось на днях в окопі натрапив на вибуховий пристрій. Вже в Авдіївці йому ампутували ногу. На щастя, уламків в тілі пораненого не виявили. Рішив пойти посмотрети, що твориться в нашій країні. І в нашій армії. Мені 47 років. Я вже був навіть
снять с учета. Вот пошел, посмотрел. Слава Богу, видите, живой-здоровый. То есть повезло, удивительно, что вроде бы нету осколков нигде. Непонятно, мина, непонятно что там. То есть мне еще повезло, что больше нигде нету ни осколков. То есть оторвало только голень. За останні 5 днів до шпиталю прибуло близько 20 поранених бійців зі Сходу. За словами лікарів, для належного лікування військових у медзакладі є все необхідне. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Військове телебачення. Відбулася спільна прес-конференція міністра інфраструктури Володимира Омеляна та комерційного директора компанії «Ранаєр» Девіда Обрайана. Про що говорили – дивіться далі. Вже півроку тривали переговори між компанією «Ранаєр» та Україною щодо аеропортів. Проте вже сьогодні з приходом «Ранаєр» створюється конкуренція на ринку авіаперевезень. Кожного міністра є щасливі дні. І насправді це один з небагатьох днів, коли мені дійсно радісно. Одна з моїх мрій, щоб українці літали. Літали швидко, дешево, комфортно. Я дуже вдячний компанії Ryanair, яка з цього року буде з Україною. Я щиро сподіваюся, що ми будемо літати більше. Літаки курсуватимуть з аеропортів Львова та Борисполя по всій Європі, а ціна квитка складатиме $20. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці відкрила 17-та сесія Миколаївської міської ради 7-го скликання. До порядку денного були внесені десятки питань, але через процедурні порушення більшість з них було вирішено допрацювати. І далі до новин. Відкритий круглий стіл вперше в цьому році відбувся в регіональній торгівельній промисловій палаті. Які питання обговорили підприємці та представники місцевої влади – дивіться далі. На участь у круглому столі в РТПП зареєструвались понад 40 підприємців. Пріоритетні питання до обговорення – розвиток бізнесу. Сьогодні дуже важливо, знаєте, отакі от налічя таких взаємовідносин, які б дозволяли в відкритій, доступній формі доносити ті проблеми, які є сьогодні у нашого бізнесу. Серед нагальних проблем на Миколаївщині залишається відновлення роботи аеропорту. Назывались деньги 30 миллионов, 40 миллионов для восстановления. Ну, скажу откровенно, денег там надо существенно больше. Да? Аэропорт – это важно для развития местного бизнеса. Потому что аэропорт – это то, что тянет за собой очень много сопутствующих вещей. И вот администрация, наверное, она все-таки должна сосредотачиваться. Проте активно в області розвивається аграрний бізнес. Втім, перевезення сільськогосподарського вантажу, особливо у великих розмірах, суттєво впливає на стан автошляхів регіону. Покриття розбите вщент, і такі факти вже задокументували дорожники. Чиновники наголошують, аби бізнес міг повноцінно розвиватись, підприємці зі свого боку також мають цьому сприяти. Наприклад, один із об'єктів – дітка Сандора, компанія «Сімвідон». Тобто вона зараз перейшла оформлятися частково в Чернівецьку митницю. Ну, щоб ви розуміли, Сандора дає платежі приблизно 30 мільйонів в місяць. Зараз 8 мільйонів залишає там. Де виробництво Сандори і по яких дорогах вона їздить, автомобілі, ну, самі знаєте. Хоча зустріч була здебільшого знайомча, всі учасники погодились. Аби такі заходи були більш результативними, у подальшому треба організовувати круглі столи за тематикою. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове засідання Миколаївського клубу директорів відбулось в неформальній обстановці – за сніданком. На зустріч запросили підприємця, чия діяльність цікава для членів клубу. Хто це був і про що говорили, знають наші журналісти. Миколаївський клуб директорів практикує різноманітні бізнес-проекти, одним з яких є сніданки з підприємцями та політиками. Такий формат корисний для учасників клубу, адже є можливість перейняти досвід. На чергову зустріч запросили Алехана Малачієва. Він керує одним з найуспішніших підприємств Миколаївщини. Сьогодні будемо обговорювати, звісно, історію успіху. Ми всі знаємо ту торгову марку «Аміна», вона добре представлена в наших супермаркетах. Ми знаємо, що Алехан, так скажемо, делал попытку выйти на европейский рынок. Для нас очень важен этот опыт. И очень важно еще и то, с чем столкнулся предприниматель, какие, может быть,
сложности возникли, чтобы мы могли быть уже подстрахованы в этом вопросе. Алихан Малачиєв розповів підприємцям свою історію в бізнесі, про важкі часи та про спроби виходу на європейський ринок. Ми розробили аналогу на ринку производства печенья, допустим, овсяного направления, которое мы сейчас запустили делать. И практически на сегодняшний день выходим на проектную мощность полностью. В течение последних за 8-7 месяцев уже вышли на проектную мощность запуска этого производства. Підприємці ж зазначають, що для них на таких зустрічах цікаво і головне корисно почути та зрозуміти формулу успіху. Завжди всіх підприємців інтересував успіх, як добитися успіху. Завжди цікаво послухати нового бізнесмена о том, как он ведет свой бизнес, как он воспитывает своих сотрудников, как он добивается успеха. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Не стрибати. Скандал між керівництвом спортивного комплексу «Зоря» та представниками школи вищої спортивної майстерності перейшов на наступний рівень. Тренери, яких не допускають до занять з титулованими спортсменами, дивуються ситуації, що склалась. Вже багато років поспіль спортивний комплекс «Зоря» є тренувальною мекою для багатьох спортивних шкіл. Тут серед різноманітних спортивних майданчиків і спорядження є й батути. Саме навколо них розгорівся скандал. На початку кожного року зі спортивним комплексом укладають договір про співпрацю. Ми такий договір заключили, потім потрібно предоставити списки тренерів і спортсменів. Ми це зробили і отримали добро на тренування. Але неожиданно неділю назад виник конфлікт. Он начал просить выйти из зала тренеров по ряду причин, что что-то там у них переигралось в арендных отношениях. Лише від вищого училища фізичної культури стрибками на батуті займається понад 10 спортсменів. Серед них, до речі, є і титуловані. Тренерів дивує поведінка адміністрації спортивного комплексу. Тяжело сказати, що це так, тому що у нас усні договоренності. І за всі договори відповідає адміністрація наша. Мы тренера, мы должны вести тренировочный процесс, должны готовить спортсменов, тренировать их, обеспечить их безопасность и отвечать за результаты на соревнованиях. Та в УФК не єдина спортивна установа, яку, так би мовити, попросили зі спортивного комплексу. Дирекція школи, дирекція спортивного комплексу, договори мною були підготовлені, не хоче брати ніякі документи. Не хочет даже не просто не брать, а вообще хотела бы избавиться от спортсменов, членов сборной команды Украины, для того, чтобы освободить себе зал. Через конфликт интересов, звісно, страждают спортсмены. Очень неприятно, что сложилась такая ситуация и коснулась именно нашего вида спорта. Мы всеми силами пытаемся как-то отвоевать свое право полноценно тренироваться. Я, честно говоря, вообще не понимаю, что происходит у нас. Мне вроде не запрещали тренироваться, но в то же время тренеру не разрешают заходить. Понятно, что спортсмен без тренера тренироваться не может. Позиція другої сторони оприлюднена на офіційному сайті заводу «Зорямашпроект». Прес-служба підприємства повідомляє, що по цьому питанню розпочати службове розслідування. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській області відбувся перший зональний етап фестивалю «Дружин юних пожежних». В місті Баштанка за звання кращої команди боролися представники 5 районів. Конкурс відбувся у міському палаці культури. В зональному етапі участь взяли команди з Баштанського, Новобузького, Березніговацького, Казанківського та Снігурівського районів області. Діти змагались в трьох конкурсах на тему «Безпека у житті, життя у безпеці». Вражали членів журі та глядачів акторською майстерністю та вокалом. Все далі і далі, і далі, ми йдемо до гар'єрних вершин. І все ми здолаємо і зможемо, бо шлях до безпеки. Капітан команди переможців розповідає, що довго і старанно готувались до конкурсу, а перемога для них значить багато. Мене дуже вразило, що ми посіли перше місце, тому що це дуже хвилююче було для нас. Ми довго готувалися і я думаю, що
це ну, високий рівень, навіть тут виграти. Мені здається, що такі конкурси потрібні для того, щоб у дітей розвивалася якась ну, захист для себе, щоб вони знали, як знайти вихід із якоїсь складної ситуації. Організатори заходу нагородили всіх учасників фестивалю цінними подарунками, а команда-переможець виборола право представляти район на обласному етапі, який відбудеться 15 травня в місті Миколаєві. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Річ на річ. Ділитися з ближнім неважко, головне мати бажання. А одяг, взуття або іграшки завжди знайдуться. Власники Миколаївського комісійного магазину запрошують усіх бажаючих до обміну заради звичайної допомоги. Кожному знайома ситуація, коли не вистачає коштів на потреби. Одяг, взуття, іграшки, книжки – будь-що має свою ціну. А інколи придбати все необхідне просто не виходить. Причини у всіх різні. Саме в такій ситуації колись опинилася і Ірина. Я тоді була молодою мамою з маленьким дитином, і мені дуже необхідні були дитячі речі, і купити по тим цінам я їх не могла. Вот. А оказалось, что люди могут просто поделиться своими вещами и помочь друг другу. Серед традиційних комісійних товарів в магазині завжди є полички для речей, які городяни ладні віддати не за гроші, а просто так. Сейчас как-то время такое, да, когда хочется еще больше помогать людям. Один из таких проектов – это вообще бесплатный обмен вещами. Когда люди в какой-то день могут прийти к нам в магазин, мы предоставляем нашу территорию вот, магазина для этого, для обмена. Они могут договариваться между собой, могут не договариваться. Ірина сподівається, що у їхнього фрімаркету на постійній основі з'явиться багато прихильників з обох сторін. Власниця відкрита для зворотнього зв'язку і інших соціальних акцій та експериментів. Слідкувати за цим, залишати власні пропозиції та побажання можна в соціальній мережі. Звідти можна дізнатися і про інші проекти. Як родина Докучаєвих може об'єднати місця не лише добрими справами, а й навіть зустрічами. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Мереживо не нитками, а гравером. Миколаївські майстри представили унікальний вид мистецтва – різьблення і травлення на яїчній шкарлупі. Виставка «Мережений Великдень» відкрилась у Миколаївському краєзнавчому музеї. Писанки в експозиції музею у весняні дні – це вже традиція. Попереду головне православне свято – Великдень. Але цього разу традиційних писанок, вощанок ми на виставці не побачили. У вітринах красувались витвори різьбярів, які в якості матеріалу обрали шкарлупу яєць. І тут для фантазії широкий простір. Курячі, гусячі, страусині і перепелині, прикрашені різьбою та малюнками. Михайло Карабутов, молодий майстер, працює в техніці різьблення лише кілька років. Підштовхнули до цього ювеліри. На сьогодні представив понад 80 робіт. Частина з них – так звані дряпанки. Цю техніку спробував із цікавості. Ну, я в інтернеті поискав цю інформацію, десь фотографії посмотрел, попробував. Ну, теж мене затягнуло, я зараз займаюся, у мене багато робіт. Я даже усложняю, я распиливаю яйцо напополам, его окрашиваю и вот внутри выдряпываю какой-то сюжет. До речі, про ювелірів. Поєднав шкарлупу страусиного яйця з металом інший майстер Володимир Туровський. Тут я це применил. Вон, это декоративная посуда. Ну, поки я ще не видел в інтернеті, що хтось делал. Тим более я применил здесь метал, ну, і гравіровка. Володимир Туровський надає перевагу страусиним яйцям. Вони більш довговічні та й для творчості простору більше. Інший досвідчений майстер – відома писанкарка Тетяна Улянкіна. Свого часу вона надала друге життя писанці в Миколаївській області. Але час не стоїть на місці. Майстриня удосконалюється. І ось писанки в новій техніці. Ці травлені писанки, вони теж основа в них традиційна, тобто все рівно взірець, орнамент наноситься воском, тому що тут є різьблені писанки, там різьбярство, а тут все ж таки повністю весь орнамент наноситься воском і потім просто витравлюється, тобто робиться різноплановий такий хід, і ну, воно знімаєш потім воск і просто за рахунок тому,
що одна глибша площина, одна вища, і ми бачимо цей орнамент. Традиція розпису яйця – одна з найдавніших і виникла задовго до того, як з'явилась християнська релігія. Кожна робота, представлена на виставці, є унікальною. Повторити таке важко. Ви бачите, яка вона різнопланова. Да? Це виставка «Мережений світ писанки». І ця символіка, ця краса, вона відображається не тільки в писанках. І ця виставка, ця писанка не стільки традиційна, скільки авторська. Дійсно, ці роботи зроблені тепло і з душою. Я хочу, конечно, поблагодарить всех мастеров. Вот. И отдельное большое спасибо тем родителям, которые сегодня прививают любовь не к компьютеру, хотя это надо, а вот к такому светлому, к искусству. Майстри отримали від співробітників музею подарунки. До Великодня краєзнавчий музей отримав подарунок писанку від Тетяни Ур'янкіної. Виставку урочисто відкрито. Відвідати її може будь-хто, а також брати участь у традиційних тематичних майстер-класах. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8:00 ранку. Новин буде більше. Гарного вам вечора!